Вітаємо вас з покупкою HP17 cp 2007 ua 17 3 FHD IPS в мА зеніторба. Цей товар є ідеальним вибором для тих, хто шукає потужний і надійний ноутбук з великим екраном. HP 17 CP 2007UA оснащена апаратною платформою Ryzen 3 7320 u з тактовою частотою від 2,4 до 41 ГГЦ, що забезпечує високу продуктивність при роботі з різноманітними завданнями. Завдяки Full HD IPS екрану діагональю 173, ви будете насолоджуватись чудовою якістю зображення з високою контрастністю і чіткістю кольорів. 8 ГБ оперативної пам'яті дозволить плавно виконувати багатозадачні операції, а SSD з обсягом 512 ГБ забезпечить швидкий доступ до даних і запуску програм. Ігрова відеокарта Radeon допоможе вам впоратися з графічно вимогливими завданнями та запускати ігри з достатнім рівнем деталізації. Операційна система DOS встановлена на даному ноутбуці, що дозволить вам обрати те програмне забезпечення, яке найкраще відповідає вашим потребам. HP17, CP2007UA доступний у сріблястому кольорі, який додає йому стильний вигляд і привабливість. Купуючи цей товар в торба, ви можете бути впевнені в його якості та перевагах, а також отримуєте надійну гарантію від виробника. Не втрачайте можливості отримати потужний ноутбук за привабливою ціною. Зробіть свою покупку в торба вже сьогодні.